втікали, так багато втікали. З піснею та веселим настроєм рушили дружини косарів. Ідуть у поле, а в руках граблі – вила. Сама головна робота у чоловіка – то покосити, ранком устати, до зорі, коли ще роса. А після того, вже як сонечко сходить, приходять на поле жінки. І вони починають трясти, сушать, обертають, потім збирають. А в полі велятинські косарі вже повним ходом точать коси. За мить змагатимуться. Коситимуть на швидкість. Коса має звініти, коли буде коса добра. Етнофестиваль косарів цьогоріч зібрав майже 20 учасників. Позмагатися у косінні приїхали гості звідусіль. Тарас Франківська обирає собі знаряддя в праці. Вона має бути жорстка, щоб не гнулася, бо це вже погнуто. І по росту. По росту це мені трошки навіть завелика. Це трохи замала, вона має бути, але зато вона міцніша. Вправних косарів у Велятині вистачає. Щорічно місцеві заготовлюють сіно на зиму. Вміють косити тут і жінки. Коса має бути прив'язана на рівні грудей, ліва рука. Буде вище, буде коса зарізуватися. І ріжете. Іду на конкурс запишусь, вдруг виграю щось. За кілька хвилин конкурс стартує. Учасники методом жеребкування дізналися свій порядковий номер. Тим часом обласні та народні депутати готують косарям прохід до поля. Ну, яка май добра. Це добра? Вже краща? Тепер ще будуть точити. Так само будуть закончувати нас і голова Київської районної. Будемо старатись. Багато-багато їх. Коси наточені та підбиті. Час розпочинати. Косарі косять, а суворі судді спостерігають за їх майстерністю. Сінина, вала і скорость на метраж. Метраж вже усі стандартний йде, там чи 20, чи 10 метрів буде, і все, так все і оцінює. І красота. Тим часом в центрі села запалює відомий гурт «Скрябін». Під відкритим небом селяни облаштували і міні-музей. Тут перини, джерга, покровці – все зроблено руками жінок Велятина. Полотно домоткане не білене, тому що якщо його відбілити, воно вже має такий вигляд. А це домашні велятинські рукодільниці на звичайних ткацьких станочках, вдома, самі власноруч собі підготовлювали матеріал для пошиття одягу. Етнофестиваль косарів – єдиний в Україні присвячений стародавньому ремеслу. Цьогоріч пройшов вже вп'яте. Зібрав чимало гостей, які відмічають важливість подібних заходів. Інтересно дуже, що відроджується майже забутий вид косіння. Тепер все механізовано. Мотокоси, бензинові коси, але цікаво. Ну, етнофестивалі потрібні, то звичайно. Ну, популяризує і Закарпаття, і Велятино як туристичне.